Сьогодні ж Володимир Зеленський вперше публічно виступав, спілкувався з учасниками українського iForum 2019 у Києві. Говорив російською, переконував, що вітчизняні чиновники з політиками нині реально відірвані від сучасних технологій та інновацій. Президент показав відео, над чим працюють на заході, зокрема відео випробування роботів американської компанії, фото із засідання парламентського комітету, які нічим не закінчуються. На думку Володимира Зеленського, старі чиновники не можуть рухати країну вперед, тому він мріє реалізувати ідею країна у смартфоні, коли всі послуги можна отримати в телефоні. Президент закликав уже з наступного понеділка, 27 травня, долучатися до онлайн-проекту «Ліфт», що дозволить усім охочим презентувати свої ідеї в єдиній електронній системі. По індексу людського капіталу ми проігруємо тільки РФ, Білорусі і Естонії. Тобто, взагалі, справа не в людях. Реально ми повинні признати, що справа в системі. И можете, правда, считать меня наивным мечтателем, но мы хотим действительно сделать страну в смартфоне. Правительство в смартфоне. Ребят, пора это сделать. Без вас не справиться, но пора это сделать.